З'явилися результати нашого анонімного онлайн-опитування. Чи хочуть українці зараз проводити вибори? 41% сказали, що після остаточної мирної угоди та повного завершення війни. А цілих 59% проголосували за проведення виборів вже зараз. Це дуже сильно відрізняється від результатів голосування КМІС, де в них 71% вважають, що вибори мають бути лише після остаточної мирної угоди та повного завершення війни. А 25% що вибори варто проводити після перемиря або навіть вже зараз. Ось така велика різниця в соціології. А кому вірити, обирайте лише ви. Більше про це в нашому телеграм-каналі «Адвокат Неклеса». Посилання в шапці профілю. Тримай мене міцно одно.